робітників, які заслуговують. Картину «Вільна» 12-річної запорізької школярки Валерії Довбіщук продали на благодійному ярмарку за майже 20 тисяч гривень. Внесок зробили працівники запорізької митниці. Мета аукціону – зібрати 300 тисяч гривень на позашляховик для 81-ї окремої аеромобільної бригади ЗСУ, що нині воює на Бахмутському напрямку, розповів начальник митниці Олександр Білінський. Я на цій картині хотіла відобразити вільне поле, тому що в мене поле асоціюється з волею, незалежністю, свободою. І таким чином я хотіла показати, що дівчина стоїть посеред вільної, з незалежної землі. Дякую. Це наш внесок, той автомобіль. Дуже поважаємо наших діточок за їх ініціативність, за їх творчість і за їх патріотизм. І ми колегіально вибирали, це не тільки мій вибір. Ця картина сподобалась, ми її придбали. Загалом до участі у ярмарку долучилися 62 дитини з 5 шкіл, сказала голова батьківського комітету гімназії номер 6 Світлана Лисенко. За її словами, триватиме благодійний захід, поки не буде зібрана необхідна сума.